Ситуація стандартна, два баки на 600 літрів. Заправний кран, заправний. Чотири форсунки, по чотири, кажемо, цьому. Шайби у нас центральної нема, крайні бойки, такий клієнт хоче відносити. От і до, у нього тут виходить від 50 до 140 літрів при 8 кілометрах. Ну, і, щоб брати 12 кілометрів швидкість, то я думаю, що норма 100 буде. Я колесо пропив, мені там пропили, так що ж робили? Система. Два електронасоси, ремка, дитинової чистки, тонкої. Що у нас тут? Тут у нас фотокоміри з шариками, розподільник та система. Зараз демонструю норми. Тут у нас є комп'ютер і керування насосами. Два насоси микаються окремо для безпеки. Так, виставляю швидкість 8. Запускаю два електронасоси. Все. Як бачите, норма 100 літрів.